Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Нині тема для обговорення у студії – медіаграмотність та важливість володіння нею у час війни. Моя співрозмовниця – експертка Тамара Козицька, директорка Централізованої бібліотечної системи Хмельницької територіальної громади. Вітаю вас у нашій студії, пані Тамаро. Вітаю. І перше запитання, якого додаткового значення набуло вміння орієнтуватися у медіапросторі від часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Ну, загалом люди сприймають новини для того, щоб і слухають новини, щоб приймати якісь рішення, яким їх діяти далі. А в теперішніх умовах це найважлива така ситуація, тому що рішення можуть прийматися відповідно до здоров'я людини, до її життя. Тому від того, яке вона прийме рішення, залежить її, можливо, і самозбереження, і її близьких. Тому дуже важливо вміти розбиратися, орієнтуватися в інформаційному просторі, розуміти, де інформація правдива, а де є маніпуляція. Власне, інформаційна війна, як кажуть, почалася від Революції Гідності, коли були такі вкиди інформації, яка не завжди була об'єктивною, правдивою. І сприйняття інформації вимагало критичного її сприйняття, власне. Пані Тамаро, вам належить ідея створення школи медіаграмотності в нашому місті, яка, зокрема, була покликана навчити слухачів навичкам критичного мислення. Наскільки успішно на ваших уроках це вдалося зробити? Ну, я вам скажу, якраз після тих подій, які ви назвали, вона і виникла, тому що я сама потрапила на таке навчання, і я зрозуміла, що, мабуть, це моя місія, місія як інформаційного працівника, щоб люди так само розуміли, як інформацію необхідно сприймати саме критично. Ну, а як це можна зробити, як не зрозуміти, через пропустити через себе, через навчання? І це не просто лекція, це багатотижневе таке навчання, щоб людина могла, якби на практичних своїх, практичним досвідом, практичними прикладами, груповими заняттями засвоїти ці навички. Тобто навички – це те, що людина з досвідом якби набуває. Тому ми тренувалися, ми розрізняли різну інформацію, ми починали з самого базового поняття, що таке факт, що таке судження, маніпуляція. Дуже важко маніпулювати з людиною, яка розуміє, ось це факт, який я можу перевірити. Факт – це там, де є цифри, якісь такі конкретні повідомлення, конкретні імена, назви, те, що можна перевірити. А все інше, коли багато прикметників, це є судження і, можливо, навіювання, маніпуляції. І тому людина, яка мислить критично, вона одразу може зрозуміти, що цю інформацію я сприймаю, я її можу перевірити, а це є чиясь думка. І це дуже важливо, воно зараз дуже поширюється і може схилити будь-яку людину на той чи інший бік. Це називається пропаганда, і зараз вона процвітає. Якісь сумніви посіяти. Ваші уроки відвідували дорослі. Зараз відбуваються навчальні уроки? На даний момент ні, але ми їх плануємо відновити. Зараз ми просто поширюємо різну інформацію, таку якусь фактичну, якісь поради, пишемо в соцмережах, на сайті, ділимося своїми читачами, є плакати розвішені у бібліотеці, але будемо обов'язково проводити, тому що зараз великий попит на бібліотеки не лише серед наших користувачів, багато людей приїхали в місто, і ми надаємо різні послуги, і з дітьми займаємося, і якісь консультативні послуги, і, зокрема, люди хочуть читати, відволіктися. І ця інформація дуже важлива, тому що ось є приклади, вчителька, з якою ми співпрацюємо, вона проводила онлайн-урок, і дівчинка, яка приїхала зі Сходу, каже, я вам настільки вдячна, бо цей урок слухали і мої рідні, і вони були вражені, як все просто, виявляється, не попастися на гачок саме фейкової інформації. Тобто ми бачимо, як діють ті люди, які не володіють цими навичками, і ті, які вже пройшли такі навчання. Але для того, щоб навіть з'ясувати, що це просто, то треба вчитися цьому. Зараз, можливо, не у всіх є можливість
з одного боку викладати ці уроки, проводити, давати ці знання, з іншого боку не у всіх є можливість їх відвідувати, чи може людина самостійно якось підвищити свої знання в цьому? Так, звісно, є онлайн-курси, і вони вже перевірені, їх пройшли дуже багато наших українців. Це може бути на сайті Prometheus, на Edera, наприклад, Very Verify, дуже корисний курс, і там є практичні поради, і можна отримати сертифікат, повернутися знов. Є багато для діток, є, наприклад, такі медіазнайки, це в вигляді гри, ти проходиш разом там, з дитиною, проходиш всі ці рівні знань критичного мислення. Також є люди, які займаються професійно тим, що вони розвінчують фейки, вони розуміють, ну, розбирають новини, скажімо так, на їх такі складові. Це, ну, як перше, це на сайті Міністерства культури та інформаційної політики можна знайти інформацію. Є такий національний проєкт «Фільтр», який працює саме в сфері медіаграмотності, інформаційної безпеки. Тобто можна звертатись до таких офіційних джерел і до тих проєктів, які вже вміють це робити професійно, і просто довіритися професіоналам. І таким чином, якщо читаєш таку інформацію, приходиш онлайн-курси, ти сам стаєш обізнаним. Ви мали певну програму, коли проводили уроки, і зараз, плануючи наступні цикли навчання, чи зміниться якось програма ваша? Так, вона зміниться. Я дякую за запитання, тому що я постійно це прокручую в голові. Я дивлюся, що те, що ми навіть в умовно мирний час, тому що війна в нас давно, проводили які навчання, зараз вони трошки трансформуються, тому що навіть якісь такі базові поняття, я не скажу, що вони змінилися, вони трансформувалися, можливо, у воєнний період. І це є такі, ну, як на мене, дуже важливі моменти, не просто, що людина читає, а що й вона поширює. Тому що це є безпека і не тільки тебе, а, можливо, цілого міста або твого населеного пункту, або мікрорайону. Вже неодноразово ми чули, як і коли можна що поширювати, і тим не менше люди знову це роблять. Тому це важливо, я би з задоволенням на таких прикладах, вже конкретних прикладах цього періоду, можна їх розібрати і подивитися, як правильно діяти з інформацією в цей період. Такі приклади дійсно є, особливо на початках, коли ну, і не було власне таких аж серйозних обмежень, і люди з певних причин, з певних намірів, можливо, і таких добрих намірів, хотіли розповісти, що ось таке сталося, але, як виявилось, це не дуже треба було робити, і потім вже з'явилися попередження і навіть заборони, і навіть відповідальність зараз за те, що публікується невчасно і не так, як треба. От, власне, в кінці 18-го року, коли в нас воєнний стан такий на короткий термін був оголошений, тоді і в засобах масової інформації, і представники влади наголошували на певні обмеження, правила подачі інформації як журналістами, так і користувачами мереж. І тоді не було таких жорстких обмежень, а зараз вони існують. Можливо, це й на краще, коли людина сама не може якось себе стримати, а розуміючи, що від її допису може залежати життя людей, це обмежує і змушує глибше у цю суть дивитися того, що відбувається. Ну, знаєте, ми з вами професіонали і знаємо, що найкраще чи найгірше – це лише наша думка, так? Якщо людина знає, як правильно поводитися, вона просто не буде поводитися так, якщо вона знає про наслідки. І, на жаль, ми це все проходимо на практиці. Зараз ми не знали раніше цього, і тут дійсно ви праві, не можна когось звинувачувати. Я вважаю, що перед тим, як щось розмістити, і в мене є колеги, з якими ми про це говорили, я з ними дуже згодна, що, по-перше, треба подумати, яку інформацію взагалі люди зараз шукають. Вони шукають щось конкретне, якусь пораду, інформації дуже багато. Не потрібно просто чимось емоційним поширювати, забивати ще інформаційний простір. Подумати, чи буде вона комусь корисна,
чи те, що ви постите, чи воно перевірене, чи ті факти, вони не спричинять ще якоїсь біди і далі якоїсь, ну, такої негативної хвилі. І третє, взагалі, зробити емоційну паузу і подивитися з іншого боку на свою публікацію, чи не викличе, яку реакцію вона викличе. Зараз, наприклад, ті люди, які поїхали, іноді викладають там десь в кав'ярні, на фоні якогось замку вони сидять, так, наприклад, ті, які виїхали за кордон, як називають їх біженці, які вже перетнули кордон. Я розумію, як це мої діти, я за них рада, так, але треба розуміти, що є інші люди, які зараз в великій скруті, і це може викликати негатив. І я навіть чула від однієї дуже мною поважної людини, і вона написала, що я не планую повертатися, бо мене тут зневажають, що я виїхала. Розумієте, як так можна писати, не мою думку, так, ну, це знову узагальнювати таки, да, спричиняє, я кажу, хто конкретно тебе це запитав. По фактам, одна-дві людини тобі таке сказали. Не потрібно, от подумай, що твоя публікація, в яку хвилю вона викличе. Нашим ворогам дуже було б непогано, якби ми ще б не самі запускали такі хвилі для того, щоб посіяти розбрат, паніку серед українців. Це точно не потрібно робити ще самим. Подумай 100 разів, чи потрібна ця інформація. А ще хотіла би зауважити, що навіть якщо пишуть люди, емоції зараз занадто. Ще ставлять фотографії, які не перевірені, які фейкові. Що таке фейкова фотографія? Навіть фотографія, яка не відповідає тому моменту, про який ти пишеш, взята з інших джерел, не з того часу, просто, наприклад, підсилити якісь емоційні забарвлення твоєї публікації, уже це фото викликає недовіру, тому що людина, яка знає, вона його моментально перевірить, бачить, що воно старе, не звідси, і, можливо, це фото, я бачила приклади, їх використовували наші вороги, коли писали фейки про нас. І тепер наші ж люди беруть це фото і тепер теж його ставлять. Тобто подумайте 100 разів, чи варто це зараз писати і як воно може вплинути на інше. Ну, ворог, він саме звертається до емоційного боку нашого життя. Але чи не вважаєте ви, що треба звернутися більше до раціонального боку і використовувати мережу для якихось речей, які дійсно важливі і потрібні? Так, я саме так і вважаю, тому що навіть в такі мирні, спокійні часи ми завжди говоримо, що будь-який фейк, він дуже емоційний. Тобто ми сприймаємо інформацію емоціями, це нормально, бо ми люди, так? І ми радили зробити емоційну паузу перед тим, як приймати рішення або ділитися, так? А зараз дуже важко, тому що всі на емоції, зараз будь-який такий стук ми сприймаємо як небезпеку, як вибух, як постріл. І так само з інформацією, вона в десятки, в сотні разів емоційніше сприймається. Тому обов'язково треба робити емоційну паузу. Ви бачите, як подаються новини з інформаційних, з офіційних джерел. Там більше фактажу. Вже далі, як ідуть там експерти, також треба дивитися, хто ці експерти. І дивитися, можливо, це його просто припущення, а не фактаж. Якщо інформація менш емоційна, значить це і є вона, ну, більш ймовірні, що вона правдива, так? Ну, але обов'язково. Подивіться ще декілька джерел. Це не завадить, так? Тому що зламують і сайти державних установ. І був такий випадок пару тижнів у Житомирі, де на офіційному сайті була інформація, що буде евакуація, що і написано, Запорізька міська рада буде проводити евакуацію. Розумієте, зламали сайти, навіть не долужилися вичитати інформацію. І відкоригувати. Тобто, якщо ви бачите граматичні помилки, ще якісь такі ознаки, що, ну, щось вас там насторожило, як мінімум прочитати два рази і до кінця прочитати, а не робити тільки висновок по заголовкам. Ви знаєте, мені доводилося дійсно читати такі дописи, де, ну, відразу видно, що текст написаний людиною, яка не досить добре знає українську мову, володіє українською мовою. Це теж має, а це офіційне повідомлення. От щодо тих інструментів, про які я сказала, які мали би бути, ну, таким раціональним використанням своїх навичок, це, зокрема, у нас і тут програма була цьому присвячена, вміння грамотно, правильно зафіксувати факт злочину. І від цього залежить, чи будуть покарані злочинці. Це теж треба вміти зробити правильно.
Ви сказали про цифрову безпеку, про кіберзлочини. Зараз у соцмережах, зокрема, я в Телеграмі побачила попередження про кібератаки саме в цьому месенджері. Про це повідомляють у департаменті кіберполіції, Нацполіції України та урядовій команді реагування. От на екрані ми бачимо команді реагування на комп'ютерні надзвичайні події України. Це публікація недавня, від учора. Фахівці дослідили обставини і попереджають користувачів бути пильними, бо таким чином зловмисники можуть отримати несанкціонований доступ до облікових записів, а відтак здійснювати викрадання даних сесії, переліку контактів та історію листування. Ворог готувався, там працюють фахівці, використовуються такі інструменти інформаційних і кібератак. Якщо людина не фахівець, от ми не можемо зараз провести такий урок, навчання, аби чітко сказати від А до Я, що робити. Але головне, на що звернути увагу людям, які користуються соціальними мережами. Фейсбук, там багато емоційного, а, ну, скажімо, Телеграм. Ну, по-перше, є різні канали, і зараз просять додаватись туди, додаватися туди. Ви пам'ятаєте, що виникли самі перші канали, яким ви довіряєте, так? Будь ласка, перевіряйте цю інформацію, постарайтеся, якщо є хоч якийсь сумнів, задати одне-два питання, чому я це тут бачу, яка реакція, можливо, є якісь коментарі почитати, не робити перше емоційне переходити, от подивлюся, що там. Має бути сумнів, тому що є такий метод пропаганди, як 40 на 60, наприклад, коли 60% правди, і серед правди потрапляється десь якась небезпека. І хто може бути впевнений, що в цей телеграм-канал якийсь диверсант не долучився, так? Тобто пару запитань, і іноді ваші сумніви зразу розбиваються в якісь друзки, так? І якщо, наприклад, особливо електронна пошта, іноді запускають файли з якимось невідомим вам таким розширенням, якщо ви не знаєте, то краще не відкривати. Все, що вам потрібна інформація зараз, передостатньо, так? Ви завжди знайдете якусь, перепитаєте, чи отримали ваші колеги таку розсилку, але краще не відкривати. Краще, щоб такий принцип не зашкодити собі і своїм близьким, і своїм друзям. Особливо зараз в Фейсбуці чи в інших соціальних мережах були популярні всякі там тести пройти, так? Зараз взагалі їх не треба проходити, тому що є це збір даних, зараз це точно не на часі, і ви, крім себе, ви ще піддаєте небезпеці своїх товаришів, друзів по соцмережам, а може і колег по роботі. Ну і дворівневий захист, так, персональних даних, даних, які даються, теж не завадить, бо це додаткова перевірка, легітимності того, хто вам пропонує якусь взаємодію. Так, і ви ще казали, що можна, наприклад, якщо якоїсь служби є інформація, перевірити на її офіційному сайті. Там завжди буде підтвердження, якщо його там немає, то тоді, ну, є сумнів. Ну, так, як на офіційному сайті тих установ, про які я сказала, це офіційні установи, і там була ця інформація. Ви трошечки вже торкнулися того, що люди зараз сприймають інформацію досить емоційно, аж деколи дуже емоційно. І, напевно, ці емоції деколи заважають критично мислити, особливо, коли це стосується людей, яких ти знаєш особисто, особливо, коли це подається так, що, ну, байдужим не залишає нікого. Інформація правдива, перевірена, надто важка для сприйняття. Як дисциплінувати себе у кількості інформації, яку споживаєш, ну, скажімо так, що робити, щоб не збожеволіти? Да, це, щоб і мені таку пораду хтось дав. Але як, ну, медіатренер, я можу сказати, що медіаграмотність – це не лише вміння розбиратися в інформаційному полі. Одна з перших вправ – це саме інформаційне поле. Ми визначаємо, скільки часу ми проводимо
у новинах, взагалі в інформаційному просторі. І тут ви, коли це робите, такий самоаналіз, ви розумієте, що занадто багато часу ми проводимо там, особливо зараз в новинах, і важко від цього відірватися. Тому медіаграмотність – це вміння ще дозувати цю інформацію для себе, вибудовувати своє інформаційне поле так, щоб воно не завдавало вам шкоди. Можливо, знаєте, є в кожного якась така перенасиченість, можливо, необхідно буде прийняти правильне рішення, отримати якусь важливу інформацію, запам'ятати її, а ви вже настільки втомлені від іншої, від емоційної, що ви просто її не сприймете. А саме та інформація, наприклад, там повітряна тривога, яку теж намагаються зараз нам зневілювати, що це знову от запускають, знову ми ходимо. Треба відповідально до таких моментів ставитися і розуміти, що такий інформаційний шум, що таке є білий шум, навіть вам здається, що ви все вимкнули, ви їдете в транспорті, всі говорять про одне. Трошки себе дозувати і берегти свою нервову систему, дивитися лише новини. Повірте, нічого, якщо ви не та людина, яка приймає рішення, не можете вплинути на дану ситуацію, саме перше, що ви найліпше можете зробити, це потурбуватися про себе, щоб потім потурбуватися про інших. І ще пам'ятати, що ви можете бути людиною, на яку дивляться і, відповідно, реагують так само, як і ви. Ви можете бути лідером думок для когось. Хтось читає ваші повідомлення в Фейсбуці. Якщо ви там сієте якусь паніку, ви можете таку хвилю спричинити. Чи ваші близькі відчують ваш емоційний стан. Ну, зараз весна, трошки гуляти. Я не психолог, але я точно знаю, що треба дозувати інформацію, це також є критично мисляча людина, вона знає, як це робити. Не знаю, як інші люди, дійсно, всі люди дуже різні і по-різному сприймають все, але слухаючи вас, я для себе зробила висновок, що треба дивитися, сприймати факти з офіційних джерел, якщо емоції, то перше ставити собі запитання, для чого мені це і скільки мені цього треба. І відчувати, коли досить, тому що… Так. Я вам ще скажу, як себе вберегти. Дуже багато суперечки йдуть там, але треба подивитися, з ким ти сперечаєшся. Дуже багато ботів, що називається, таких консервних банок. Це були заготовлені дезінформації від депутатів, якихось колаборантів. Так. І зараз, якщо подивитися, от навіть був приклад Івано-Франківський, і щось там вибухнуло, не вибухнуло, і в повідомленнях, в коментарях іде, а що там у вас, а чи все спокійно, одна людина, потім інша, знову, що там у вас, все спокійно, або вкидається, що гуманітарка там не така, або ще щось, або западяни погано приймають, а ці понаїхали. Розумієте, коли почнеш аналізувати, з ким ти там сперечаєшся, це просто боти. Зайти на цю сторіночку, подивитися, що це за людина, чи є фотографія, чи створено 23-22 лютого цей аккаунт для того, щоб якраз працювати на інформаційному фронті, мало наших емоцій, нам ще підливають чужих. Вони на те націлені. Порожні емоції, правда? Так, на паніку, на страх вселяють, що там вже буде евакуація, там буде бомбардування. Це точно не може робити офіційне джерело. І навіть бувають такі випадки в одному пості під коментарями, дивися, одна і та ж інформація різними людьми. Переходиш туди, є фотографія з дівчиною, хлопець якийсь, перевіряєш фотографію, це загальновідомих якихось, ну, сховищ фотографій, береш любу, ставиш все ти. Розумієте, 2-3 кроки, і ти можеш автора, власне, розбити цю інформацію, оці емоційні вкиди. Так що треба себе берегти, і з ботами точно не варто сперечатись. Дуже вам вдячна за розмову і бажаю, щоб ви якнайскоріше організували те, що ви задумали. Це насправді корисно і важливо в даний час. Ми спілкувалися з Тамарою Козицькою, директоркою Централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади. І говорили ми сьогодні про важливість відповідальної, грамотної і безпечної поведінки у мережі та сприйняття інформації під час війни.